Вітання! Дмитро Тимохін і програма «Академія спорту». І сьогодні друга частина нашої бесіди з президентом воднолижного спорту і вейкбордингу України Олексієм Мартиновим. Олексій, ми ще раз вітаю вас. Так, ми завершили нашу першу частину про наше міркування, який потрібен бути спорт взагалі і як держава потрібна визначати допомогу на спорт. А на моє одне питання ви не відповіли, чому Сентоза? Така назва для клубу була на початку. Это просто ни о чем, так же, как и компания. Когда-то много-много лет назад, еще в 90-м году, мы попали с моим партнером в Сингапур. Там мы попали на этот остров Сентоза, нам он показался раем. Вот. И мы решили, что теперь у рая будет название Сентоза. Ну и вот так назвали клуб, собственно. И... Дуже гарне враження було. Да, хорошее ощущение, приятное. Ну, назва приятна. Сингапур вообще особенное место для меня. Я там каждый год старался туда попасть, приехать. Вот какая-то ностальгия такая у меня по Сингапуру есть. І живу завжди на Сентозі. Повертаючись до становлення воднолижного спорту України, до відновлення його вже в новому аспекті, ми вже говорили про те, що дійсно починали з нуля. І ви запросили тренерів з Білорусі, Єремєєва і Сімавіна, для того, щоб вони дійсно... Ще у нас був Риклін, ще у нас багато кого було, Лівончик був. У нас багато білорусів, хтось не витримав, хтось... По різним причинам. Але ж я сказав про основних тренерів, які були в збірні. Чи вони виправдали ваші очікування у встановленні наших чемпіонів? Я думаю, більше ніж. 100% їх заслуга в тому, що хлопці стали чемпіонами. Так, мабуть, я до цього якесь відношення маю. Так, мабуть, до цього мають відношення і водителі, які сиділи в катері, і багато хто ще, хто трасу ставив в це час, хто ремонтував мотори, хто... заправлял эти катера, то есть, но нельзя отнять заслуг Сімавіна и Єремєєва, это в большей степени их работа, и, конечно, мы дали им все возможности для этого, конечно, у них совершенно уникальная организация самого тренировочного процесса за счет того, что все есть и всего хватает, плюс системный подход, то, что мы умеем делать в бизнесе, мы это чуть-чуть тоже перенесли на спорт. И получился такой симбиоз профессионального тренера и хорошей головы. То есть... Все было сделано просто правильно. Все было сделано правильно, и оно и до сих пор все делается правильно, поэтому я и не переживаю где-то. Да, я волнуюсь, когда мои выступают, когда они едут, но я уверен в том, что все будет в порядке. Что... Чому ви брали саме Сімавіна і Єремєєва? Ви знали їх, їх професіоналізм, чи просто це було, чи це була інтуїція? Можливо. Где-то знал, где-то слышал, где-то интуиция. Ну, наверное, все вместе. Вони зробили дійсно все професійно. Чи, можливо, десь нам, вам і нам повезло з тими дівчатками та хлопчиками, котрих відібрали на перший потік? Это... Я маю на увазі наших чемпіонів. Да, я розумію. Звісно, це все совокупність факторів. Тобто, я ще раз говорю, не тільки тренер один, но если говорить о том, кто главный элемент, то главный элемент, конечно, тренер, который умеет грамотно и правильно построить тренировочный процесс и который умеет преподать материал ребенку так, чтобы ребенок это потом качественно и правильно выполнял с хорошей техникой. Перша медаль для збірної України, для клубу приніс Данило Фільченко, якщо я не пам'ятаю, це було в Італії. А потім вже поступово почалися теж маленькі успіхи. І я пам'ятаю, як ви возили нашу команду поступово на ці змагання. То Франція була, Англія, Голландія. І поступово-поступово наша збірна і наші хлопчики та дівчатка зростали. І, напевно, вони вже мали якусь впевненість у себе. І поступово Україну став пізнавати світ, Європа та світ, так? Да, знаєте, от теж, от ми там два дні назад сиділи в катері, мой син їхав, я сел посмотреть просто, як він катається, да? А за рулем сиділа Аня Пироженко. Аня Пироженко прийшла, їй було 9 років. Я говорю, Ань, уже Льоня тут 9 років, от він їде, а тебе було 9 років, коли ми починали. Вот. А она уже тренером работает, она уже сидит за рулем в катере. И...
Время просто, ну, смотрите, уже очень много прошло. Это кажется, что вроде как вчера только начинали, а 14 лет. Успіхи у Європі, безумовно, вони викликали повагу для українського воднолижного спорту. І, напевно, на початку професіонали, судді, керівники федерації, напевно, можливо, до кінця і не розуміли, що може вийти у України і що вона стане одним з лідерів воднолижного спорту Європи і світу. Ви знаєте, в 2012 году ми були на чемпіонаті в Англії. Чемпіонат був Європи за Ріксоном, кабельна версія, і от там Єлена Кунерт із Словакії, вона сказала, подождіть, ну ми там зайняли золото по юношам до 14 лет. І вона сказала, подождіть, скоро ще, ви хорошо запам'ятаєте цю команду України, говорить, вона ще скоро вам всім создасть проблем. Ну, собственно, да, ми создаємо сьогодні проблеми всім. І тоді ця команда, що цікаво, що ці хлопчики та дівчатка, вони змагалися і за кабельною версією, і за класикою, так? Да. Тобто тоді це було дійсно таке зростання універсальне для них. Це зараз вже команду розділяють, да, так? Ми ушли від цього, ми розділили дві команди. Отдельна команда по кабельній версії, отдельна команда по катерній версії. Влияння на техніку оказує. І ми не хочемо ослабевать в катере за счет того, чтобы забирать какие-то медали на Риксоне. Ну и, собственно, у нас же нет такой задачи, то есть надо хорошо делать одно дело. Нельзя во все стороны растекаться, вот, и в итоге потерять и там, и здесь. Ну и техника взагалі трошки різна, так? Да, разная. Направленность тросу и... Здесь же, видите, вот вверху трос, соответственно, тяга вверх идет. Ну от этого все меняется. В катере тяга идет вперед, плюс волна, плюс площадка, здесь этого всего нет. Пам'ятаєте, для вас найбільш таки пам'ятний успіх не зараз, в останні роки, коли наша команда займала високі місця, становилася і командними першості першою, а от тоді, коли це починалося, який вам успіх запам'ятався, де це було? Ну, от, наверное, от этот Лондон. Іспанія, там, де ми весь п'єдестал був з українськими флагами. Тобто перше, друге, третє місце в фігурному катанні. Ще у нас Оля Івлюшкіна тоді виступала, Соня Максименкова, Стася Просветова. От, Івлюшкіна потім ушла, бросила спорт. Я думаю, сама жаліє об этом. По крайней мере, у неї були дуже великі перспективи, вона могла б бути дуже відомою і дуже сильною спортсменкою. Вот. Це запам'яталося, Соня, так? Соня Максименкова здесь, сейчас тренируется, работает. Правда, недавно операцию сделали на колене. Первая операция прошла, но что-то там не так сделали. В итоге пришлось повторить операцию. Но надеюсь, что теперь она восстановится и встанет в строй. Станислава Просветова в строю, все нормально.
Данил Фильченко, которого вы все знаете, он сегодня работает в Америке в строительной компании, закончил там университет. Пока решил попробовать себя там. Я все-таки где-то в глубине души надеюсь, что этот эксперимент он закончит и переедет жить назад сюда, в Украину. По крайней мере, он тренируется, у него все в порядке, выступать он будет за нашу страну. Це справедливо, це наша гордість, да, нашої, да, країни, нашого, да, спорту, правильно? Да. Into toe five, front toe, oh, reverse toe, wake, oh. Now let's look at these toe steps. Toe step lino into toe step back, turns front. Toe step five back, toe step back to back, holds edge, toe step back to back, reverse. And toe step front, but oh, he gets a toe step front in! Runs. Wow! This is. Wow! Right nice. I'm a wounded man. I got blood on my hands. І я хотів запитати про Фільченко. Ну дійсно, ви колись сказали, я це запам'ятав декілька років тому ще, років 5-6, можливо, що мені повезло з Фільченко, а йому повезло зі мною. Це так? Це так. Ну тут можна сказати, що мені з ними зі всіма повезло, і їм зі мною повезло. Поэтому Алекс Самойлов. Очень высокий уровень сегодня. То есть я считаю, что по многоборью Алекс Самойлов очень сильный претендент. Стася Просветова очень сильная. Соня сильная. Растет Дамир. Ваня Черный. Да ну, вы можете любого вот в команде сегодня взять. Это все спортсмены самого высокого уровня. То есть это элита воднолыжная. В мире, не в Дніпропетровській, не в Дніпрі. І вони, мені здається, спроможні ще завоювати медалі не тільки на юнацькому рівні, правильно? Звісно, ні. Ну, основний інтерес наш – це не юношські соревнования. Тобто, конечний ітог – це взрослий чемпіонат світу. Але ж ми розуміємо, Олексій, що дуже важкий переход, особливо у нас в Україні, з юнацького у дорослий спорт. Багато причин є. И, наверное, тоже будет важко это сделать. Знаете, сложно, да. Но опять, если это сборная, если эта сборная привозит медали для страны, вероятно, нужно думать о финансировании. Потому что ну, эти ребята, им нужно кушать определенно, не так, как всем. Да? То есть это специальное питание. Это какие-то дополнительные расходы, которые они несут, но у них нет возможности где-то подрабатывать в это время, потому что они целый день заняты спортом. Ну вот я вот думаю, что финансирование, наверное, это сегодня единственное то, чего не хватает нашей сборной. Причем не для катания, не для лыж, не для чего-то еще. Именно финансирование такое, вот стипендия спортивная, чтобы человек все-таки мав якісь можливості. Реальна підтримка держави. Ви постійно про це говорите, і мені здається, що ви, як людина, яка зробила для сніла водолижного спорту все в Україні, зараз, можливо, десь вам прикро, що дійсно держава належним чином не звертає увагу на це, правильно? Угу. Я розумію, вірно? Да, а ви правильно розумієте. Ну, смотрите, сложные времена, і вони у нас как-то з кожним годом все сложнее і сложнее становятся. Последняя уже капля, так сказать, В этом ужасе это коронавирус и все, что связано с ним. Полностью, я считаю, провальный весь сезон этот предстоящий. Единственная надежда у меня, что все-таки в сентябре у нас получится провести чемпионат мира среди студентов. Тот, который я с таким большим трудом сюда вырывал, чтобы он состоялся вот в Украине, в Днепре. Надеюсь, что все-таки состоится. Дуже важливо те, що ви в останні роки намагалися привести до Дніпра, до України серйозного рівня турніри. Це було і на початку, ми пам'ятаємо, ви перевозили зірок світового та європейського воднолижного спорту. Для того, щоб люди у нас, мешканці України, Дніпра зрозуміли, що це таке взагалі воднолижний спорт. І взагалі дуже серйозні змагання. І ось в останні роки були дуже серйозні успіхи нашої команди, правильно? Смотрите, да, я привозил каждый год. Это осознанная программа, и это мои договоренности с президентом федерации, с прошлым водолыжного спорта и с нынешним. То есть мы стараемся вести в Украину самые интересные старты, а это чемпионаты Европы, титульные соревнования, чемпионаты мира. Вот мир был в прошлом году до 21, до этого Европы юношеские два раза были. То есть каждый год что-то, ну, такое серьезное, настоящее мы сюда приводим.
І приємно, що наші спортсмени, скажімо так, не підвели і зробили все можливе для того, щоб завоювати медалі. Дійсно, ну, Даніл Фільченко просто прекрасно виступив і завоював дійсно дуже гарну медаль. Про інші успіхи наших спортсменів по розвитку водолижного спорту ми поговоримо в нашій наступній програмі. А на сьогодні з поганою погодою ми все ж таки з вами прощаємося і зустрінемось вже в наступній нашій програмі.